Ще один крок на шляху до ЄС. Наступного тижня Єврокомісія оприлюднить свій звіт про прогрес, який Україна досягнула у підготовці до переговорів про членство в Євросоюзі. Майже півтора року наша держава працювала над рекомендаціями Брюсселя. Як цей прогрес оцінює уряд України і на які зміни чекати після початку переговорів, розкаже наш спецкор Ірина Іванова. Працювати над рекомендаціями ЄС Україна почала ще торік у червні. Тоді разом зі статусом кандидата на членство в Євросоюзі наша держава отримала низку рекомендацій, яких повинна дотриматися для розблокування переговорів про вступ. Таких вимог 7. Вони стосуються продовження судової реформи та запровадження законодавства щодо відбору суддів Конституційного суду, посилення боротьби з корупцією, призначення керівника спеціальної антикорупційної прокуратури та директора Національного антикорупційного бюро. Боротьби з відмиванням коштів, запровадження антиолігархічного закону, впровадження закону про ЗМІ, який би узгодив українське аудіовізуальне законодавство з європейським, та реформи щодо нацменшин. У червні цього року Єврокомісія надала позитивну проміжну оцінку прогресу України. Дві рекомендації були виконані повністю. Вони стосувалися закону про медіа та вищих судових інстанцій. В інших відзначили прогрес різного ступеня. Впоратися з усім Україна мала до кінця жовтня цього року. Найдовша робота тривала над законом про декларування, про політично значущих осіб та нацменшини. Але під усіма уже стоїть підпис президента. Кожен день використовуємо, щоб додати змісту підготовці рішення про початок переговорів про вступ нашої держави в Євросоюз. Часові межі та політичні кроки чітко розуміємо. Та підписав сьогодні важливий закон щодо національних спільнот, реалізували ще один критерій для нашої євроінтеграції. Додаткові гарантії для національних спільнот в Україні, додаткові гарантії для нашого руху в Євросоюз. Продовжуємо роботу далі у виконанні рекомендацій Єврокомісії. Як Єврокомісія оцінила готовність України почати переговори, стане відомо зі звіту, підготовку якого завершують у Брюсселі. Напередодні в Берліні міністри закордонних справ країн-членів і всіх держав, що претендують на вступ, обговорювали розширення блоку. Був на зустрічі і очільник українського МЗС. Каже, що уряд налаштований оптимістично щодо звіту Єврокомісії. Ми провели багато реформ і схвалили необхідне законодавство, щоб впровадити рекомендації. Тому з нетерпінням чекаємо на презентацію звіту. І в мене є причина вважати, що він прокладе шлях до рішень Європейської ради стосовно відкриття переговорів про вступ з Україною та іншими країнами. Нинішні 7 рекомендацій Єврокомісії – це лише початок долучення України до європейської сім'ї. За умови старту переговорів Київ буде домовлятися з Брюсселем про виконання подальших рекомендацій. Це і є переговорний процес щодо вступу в ЄС. Він не про те, які закони Україна готова прийняти, а які ні. А саме про перехідні періоди, за які Україна повинна поетапно виконати нові і нові вимоги. За розрахунками нашого наших міністерств, і я, в принципі, схильна їм довіряти, принаймні повторювати цю титанічну роботу за ними я точно не зможу, тому я можу покладатись тільки на офіційні цифри, десь 4,5 тисячі нормативних актів, які нам треба прийняти в наше законодавство, з яких десь приблизно третина у нас вже гармонізовано в першу чергу, зрозуміло, в рамках угоди про асоціацію, і близько 3 тисяч нам ще треба прийняти. Як пояснює експертка, європейське законодавство поділене на 6 основних кластерів з різною кількістю законів у кожному. І Україна повинна буде їх усі прийняти. Але це стане можливим тільки після позитивної оцінки Єврокомісії та, головне, згоди усіх 27 країн-членів Євросоюзу. Звіт Єврокомісія має оприлюднити 8 листопада. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».